Зварити борщ стає все дорожче. Ціна злетіла майже на кожен його інгредієнт. Буряк подорожчав на 20%, капуста – на третину, цибуля – вдвічі, про м'ясо годі казати. А олія, на якій робимо засмажку, взагалі встановлює цінові рекорди, як і цукор, дрібку якого деякі господині теж додають у борщ. То чому ростуть ціни на популярні продукти і що буде з ними далі, дізнавалася Аліна Суєндукова. Пані Людмила разом із чоловіком прискіпливо обирають капусту. Ціна на неї, як і на деякі овочі з борщового набору, кусається. А наскільки це у вас капуста затягнула? 33 гривні. Дуже дорого, як для пенсіонерів. Серед овочів, що здорожчали найбільше – цибуля, капуста та буряк. Рік тому та ж цибуля в гуртовій закупівлі коштувала удвічі дешевше. Буряк і капуста вже набрали 20 та 30%. Результатом увеличение цен на ряд овощей борщевого набора по сравнению с прошлым годом. Есть меньшее предложение данной продукции на рынке ввиду меньшего урожая, собранного фермерами, и также погодные условия. И загалом климат нині такий, що провокує на сході та півдні посуху, тому площі вирощування овочів дещо поменшали. Зменшення посівних площ відбувається із-за того, що великі господарства не хочуть вирощувати овочі. Це дуже затратна частина із-за всіх змін, які відбуваються. Із-за погодних умов, в першу чергу. А одноосібники, які вирощують, у них підвищується собівартість. Може бути зміна в географії вирощування тої чи іної культури в Україні. Пані Ірина саме з тих, хто вирощує на власному городі не тільки собі, а й трохи на продаж. Жінка хизується цьогорічним урожаєм. На Київщині з ним усе добре. І впевнена, що саме стільки, як зараз, овочі й мають коштувати. Було дешево, я скажу так зразу. Я не бачу того, що воно подорожало. Наскільки, скільки сюди труду вкладено, здоров'я вкладено. Розтанув сніг, ми на городі. Сніг падає, ми з городу. Але поки готує борщ, усе ж нарікає на колосальне здорожчання. Того, що на її городі не росте соняшникової олії. Будемо на день народження ходити з олією. Зараз коливання ціна олії 60 гривень за літр, а було 27-30, отакі були ціни, то дуже зараз відчувається, то цей би продукт би хотіла, щоб він подешевшав. Соняшникова олія та цукор серед лідерів здорожчання. Ціни на них збільшились удвічі. Експерти кажуть, вартість цих продуктів росте й у світі, але в Україні надто стрімко. Одна із причин здорожчання цукру – невисокий минулорічний урожай. А от соняшникової олії виробили достатньо. Понад 90%, як завжди, пішло на експорт. І чомусь наша олія за кордоном в рази дешевша. Літра української олії, наприклад, в Польщі коштує там 35 гривень на наші гроші, до 40. В Угорщині, в Словаччині, в Чехії вони дешевші на 30%, ніж нас. Так що вигідніше навіть купляти олію так і привозити сюди і українського виробництва. Серед причин такої різниці експерт називає нижчий податок на додану вартість – 5% за кордоном проти українських 20%. А також вищу конкурентність і державну підтримку аграрного сектора. А до України імпортувати ці продукти невигідно, бо наші виробники захищені від іноземних аналогів високим митом. На олію 30%, на цукор 50%. І в таких умовах та за такого здорожчання експерти не виключають змови наших виробників. Її імовірність уже розслідує антимонопольний комітет. Якщо підтвердять, то учасники ринку чекають великі штрафи. Але й вони навряд чи вплинуть на ціни в Україні, бо зростання вартості харчів – це світовий тренд. І експерти Світового банку у найближчий рік-два не бачать підстав для зниження цін. Бо пандемія, нафта дорожчає, а Китай далі збільшує попит на продуктову сировину. Вони прогнозують, що ціни в цьому році і на наступного року вони залишаться стабільно високими. Тобто зростати такими темпами, як ось зараз ми спостерігали до сьогоднішнього дня, не будуть. Утім, говорити про подальше здорожчання овочів із борщового набору в Україні поки що зарано, кажуть експерти. Бо збирати врожай деяких культур закінчать лише на початку листопада. Але проблеми все ж прогнозують. Можуть виникнути проблеми з якісним картофелем і якісним луком, і об'ємами лука. Є опасення, що дожди на протяжении июня і першої декади июля нинішнього року также оказали негативное влияние на данную культуру борщевого набора, в результате чего цены могут не только остаться на нынешнем уровне, а могут еще и начать расти. Чи вистачить українцям вирощених овочів і скільки вони коштуватимуть, можна буде сказати вже у другій половині осені. Аліна Суєндукова, Юрій Долгоручко та Олександр Кулаков. Програма «Вікна» СТБ.